Різноманітність речовин, причини великої різноманітності речовин. Завдяки існуванню різних видів атомів та їх здатності сполучатися між собою, пояснюється існування мільйонів речовин. Серед них є речовини природного походження: це вода, кисень, глюкоза, крохмаль, сахароза та багато-багато інших. Завдяки досягненням хімії стало можливим створення нових речовин навіть із наперед визначеними властивостями. Такі речовини вам теж відомі: це поліетилен, переважна більшість ліків, синтетичний каучук, основна речовина у складі гуми. З нього виготовляють велосипедні і автомобільні шини. Оскільки речовин дуже багато, виникла потреба класифікувати їх на окремі групи. За однією з класифікацій речовини поділяють на прості і складні. Прості речовини. Існують речовини, в утворенні яких беруть участь атоми лише одного виду. Скористаємось малюнком 15, дивиться сторінку 35, і розглянемо приклади. Із атомів оксигену утворена проста речовина кисень. У складі цієї речовини є атоми лише одного виду. Зверніть увагу, що назву речовини прийнято писати з малої літери, а назву виду атомів, з яких вона утворена з великою. Речовини, що утворені атомами лише одного виду, називають простими. Основною речовиною у складі сонця є водень. Це теж проста речовина. Її молекула складається з двох атомів гідрогену. До складу простих речовин входять або атоми, або молекули. Молекули простих речовин можуть бути утворені двома і більше атомами одного виду. Складні речовини. Простих речовин існує кілька сотень, тоді як складних мільйони. Це тому, що вони можуть складатися з різних атомів. Наприклад, вода належить до складних речовин, тому що кожна її молекула складається з атомів двох видів гідрогену два атоми і оксигену один атом. Молекула метану утворена з атомів гідрогену та одного атому карбону. Відмінність складу молекул позначається на властивостях речовин. Так метан легкозаймиста вогненебезпечна речовина. Вода не горить і використовується при гасінні пожеж. Складними називають речовини, які утворені атомами різних видів. Розпізнають також органічні і неорганічні речовини. Органічні речовини. Назва цієї групи речовин походить від слова організм і стосується складних речовин, що вперше були виділені з організмів. На сьогодні відомо понад 20 мільйонів органічних речовин, і далеко не всі вони природного походження. Прикладами органічних речовин є білки, жири, вуглеводи, на які багаті продукти харчування. Продукти харчування багаті на органічні речовини. Повноцінне харчування людини неодмінно включає споживання органічних речовин. Серед них життєво необхідними є речовини, об'єднані в такі групи білки, жири і вуглеводи. Варто знати, що їх споживання має бути збалансованим. Надмірне споживання, як і нестача тих чи інших речовин, негативно позначається на здоров'ї людини. За малюнком 19 ознайомтесь з продуктами харчування, багатими на ті чи інші групи органічних речовин. Чимало органічних речовин створили вчені в лабораторіях, але сама назва органічні речовини збереглася. Відтепер вона поширюється майже на всі складні речовини, що містять атоми карбону. Органічні речовини це складні речовини, молекули яких містять атоми карбону. Неорганічні речовини. Решту складних речовин, що не відносяться до органічних, назвали неорганічними речовинами. Усі прості речовини належать до неорганічних. Неорганічними є такі складні речовини: вуглекислий газ, питна, сода, кухонна сіль, вода та інші. У тілах неживої природи переважають неорганічні речовини. У тілах живої природи більшість речовин органічні. На малюнку 20 зображено тіла неживої природи та рукотворні тіла. Вони утворені або з неорганічних речовин, або виготовлені з органічних речовин природного походження чи штучно створених людиною. Будьте захисниками природи. З органічних речовин поліетилену, поліпропілену та інших виготовляють різноманітні пакувальні матеріали, наприклад, пляшки для газованої води, пакети, а також одноразовий посуд. Вони міцні, легкі, але не піддаються руйнуванню в природі, а тому забруднюють довкілля. Особливо шкідливим є спалювання цих виробів, тому що під час їх горіння утворюються отруйні речовини. А захистіть природу від таких забруднень, не спалюйте вироби з пасмаси, збирайте їх у спеціально відведених місцях, Радьте своїм рідним і знайомим використовувати біопакети, біопосуд, які з часом розкладаються, не завдаючи шкоди природі.